Вітаю всіх глядачів нашого телеканалу. Підбиваємо інформаційні підсумки 18 вересня. Для вас працює Яна Шершун. Сьогодні у випуску. Впав чи ні інцидент із зовнішніми вбиральнями? Суспільна проблема, молоді, наркотики. Осінь близько, примхи погоди, призов резервістів, підготовка до зборів. День рятівника, акція для дітей. Впродовж минулої доби збройні формування Російської Федерації 11 разів порушили режим припинення вогню. Внаслідок обстрілів один український військовий загинув, ще двоє отримали поранення. Окупанти обстрілювали позиції підрозділів об'єднаних сил і забороненої Мінськими угодами зброї, а також з гранатометів, різних систем та стрілецької зброї, повідомили у прес-штабі операції об'єднаних сил. Зауважимо, що від 21 липня на Донбасі нібито розпочалось перемир'я, проте проросійські бойовики порушують його кожного дня. Через обстріли ворога Україна продовжує зазнавати втрат. Нині у Мінську засідала тристороння контактна група з урегулювання ситуації на Донбасі. Ключовими темами зустрічі була безпека та звільнення утримуваних осіб. В першу чергу українська сторона наполягала на припиненні вогню, виведенні російських збройних формувань та відновленні Україною контролю над тимчасово непідконтрольною ділянкою українсько-російського кордону. Російські ЗМІ зазначали, що на засіданні тристоронньої контактної групи мали бути узгоджені терміни розведення сил на Донбасі і затверджена єдина редакція формули Штайнмайера. Зараз формула Штайнмайера звучить так: ухвалюється закон про вибори на Донбасі, проводиться волевиявлення. Якщо ОБСЄ підтверджує демократичність виборів, встановлюється особливий статус Донбасу. Україну такі умови не задовольняють, бо не йдеться про виведення російських військ. А отже, яке може бути волевиявлення? Зараз Росія тисне на українську сторону, щоб вона підписала єдину редакцію формули Штайнмайера і лише після цього погодиться на зустріч у нормандському форматі. Про подробиці зустрічі та прийняті домовленості ми розповімо у наших наступних випусках. Інцидент з учнем Забрідської школи, що на Хущині, який нібито впав у вигрібну яму шкільної вбиральні, набув широкого розголосу у ЗМІ, до того ж не лише регіональних, а й всеукраїнських. Наша знімальна група вирішила з'ясувати всі деталі цієї історії та ситуацію з зовнішніми вбиральнями у Хустському районі загалом. Більше за мить. Першокласник впав у вигрібну яму туалету, ледь не скалічився, зазнав психологічної травми. Такими заголовками рясніли повідомлення у різних засобах масової інформації. Те, що дитину діставали з вигрібної ями шкільної вбиральні, стало несподіванкою навіть для мами потерпілого хлопчика. Я про цю інформацію дізналася вчора зранку в школі, за 10 хвилин до уроку. Після цього наша знімальна група особисто відправилася на місце події у Забрідську загальноосвітню школу. Коли ми поспілкувалися з усіма очевидцями, історія набула іншого забарвлення. Мій син став там ненароком у фекалії, погрязнив обув. Позабрали, щоб не було щось по класу, по школі. Бабуся живе рядом, повезли, зразу тут забрала його додому. І на цьому день закінчився. Незважаючи на все, цей випадок блискавично набрав широкого розголосу. Тож у відділі освіти Хустської райдержадміністрації зреагували негайно. Була створена відповідна комісія, яка наступного ж дня вирушила до школи. Виїхавши на місце комісійно, з'ясувалося, що з дитиною, слава Богу, нічого поганого не сталося, дитина вступила в фекалію. І та інформація, яка була опублікована у соціальній мережі, відповідно продубльована окремими засобами масової інформації, не підтвердилася. Та все ж, повідомив нам Михайло Калинич, цей епізод звернув увагу на нагальні потреби зі шкільними туалетами, які в нас все-таки існують і потребують вирішення. Разом з тим, такі повідомлення, така оцінка, критична оцінка десь дають нам стимул для того, щоб ми працювали над покращенням якості освіти, над покращенням середовища, в якому перебувають наші діти, і десь змінювати той стан речей, який у нас є. Під цього року досить таку незначну частину коштів було вирішено якраз на цей напрямок, на облаштування внутрішніх вбиралень. І на сьогоднішній день в Хустському районі в роботі 9 проєктів по облаштуванню внутрішніх вбиралень. Деякі проєкти вже завершені, деякі проєкти на стадії завершення, деякі проєкти в роботі. Щодо школи, де стався казус, у відділі освіти заявили, що одразу вирішити питання з вуличною вбиральнею неможливо. Існує багато перешкод, хоча спроби переламати ситуацію все ж були.
Коли формувалася потреба по будівництву внутрішніх пралень минулого, на початку цього поточного року, то ця школа також була включена до переліку об'єктів, які потребують фінансування. Ну, але фінансування ми отримали на ті школи, на які ми отримали. Не сказали, що можна просто що зробити, щоб там не було дерев'яних полів, підлоги дерев'яної. Вони зроблять, вони виділять нам кошти, і ми просто-напросто перекриємо ті туалети і залиємо там, не де дерево буде, ми просто залиємо, зробимо там основу цементну, залиємо і виділять кошти, щоб зробити просто на дворі кабінки для хлопчиків з дверми, щоб закривалися повністю. Основною перепоною на шляху до осучаснення шкільної вбиральні директор Забрідської школи називає те, що будівля з самого початку не закладалася під загальноосвітній заклад. Тут катастрофічно не вистачає місця, адже дана споруда – це колишній гуртожиток, який приблизно 40 років. І ні одного приміщення, де можна було б, наприклад, ці внутрішні убиральні зробити всередині нашої школи. В свою чергу діти скаржаться, що умови є досить незручні, особливо у зимовий період. Ну, не дуже і зручно. Ну, я не так часто і ходжу. Ну, якщо по-великому хочеться, то складно, дуже тяжко. А в тебе вдома туалет знаходиться всередині чи де? Всередині. Я претензій не маю, мені зручно і сюди ходити. Не зручно. Я там одягаюся та йду на двір. Реакції самих батьків на такий стан речей, коли їхні діти у 21-му сторіччі змушені ходити справляти природні потреби фактично на вулицю, ще й в таких умовах, не було. Ніяких заяв, скарг або ж пропозицій ніде не зафіксовано. Ужгород отримає 28 мільйонів гривень на капітальний ремонт басейну в гімназії та вулиці Гагаріна. Кошти надійнуть для фінансування проєктів із Державного фонду регіонального розвитку. Про це на своїй сторінці у соціальній мережі Facebook повідомляє народний депутат України Роберт Горват. На реконструкцію басейну гімназії, яка знаходиться на вулиці 8 березня, буде виділено понад 8 мільйонів гривень, 20 мільйонів надійде для капітального ремонту вулиці Гагаріна. Зазначається, що за кошти ДФРР буде профінансовано також ряд проєктів в Ужгородському районі та ЧОПі. Уряд відновить фінансування проєктів за кошти ДФРР. У Тячівському та Рахівському районах відбудовуватимуть школи, дитячі садки, об'єкти берегоукріплення, мережу водопостачання, ремонтуватимуть дороги. Зокрема, заплановано капітальний ремонт Руськополівської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів будівництво, загальноосвітньої школи на 500 учнів у селі Кваси Рахівського району, будівництво дитячого садка на 100 місць в селі Нижня Апша Тячівського району, у Великому Бичкові на Рахів Рахівщині передбачена реконструкція водозахисних споруд та регулювання русла річки Шопурка, а в селі Красна Тячівського району – берегоукріплення правого берега річки Тересва на ділянці номер 1. Гроші на ці потреби виділені на звернення до урядовців народного депутата України Василя Петьовки. Ознайомитися з повним переліком інвестиційних програм і проєктів можна на сайті Закарпатської ОДА. Представники румунської дорожньої фірми пообіцяли усунути недоліки відремонтованої дороги Рахів-Богдан-Луги. Про це повідомила прес-служба Закарпатської ОДА. Цими днями голова облдержадміністрації Ігор Бондаренко, перший заступник голови ОДА Іван Дуран та фахівці профільних департаментів провели зустрічі з представниками румунської дорожньої фірми Трамеко СА. Її працівники у 2017-2018 роках виконували ремонтні роботи чотирьох доріг у Закарпатській області. Однак при обстеженні траси Рахів-Богдан-Луги було виявлено суттєві недоліки стану цього автошляху. Окремі ділянки взагалі знаходяться у незадовільному стані. Представники румунської фірми пояснили, що при виконанні робіт дався в знаки брак будівельних матеріалів, а ті, що використовувалися в роботі, згодом виявилися неякісними. І щоб вирішити проблему, румуни попросили кілька днів, аби напрацювати свої пропозиції. В Ужгороді з історичного центру має зникнути зовнішня реклама. Виконавчий комітет Ужгородської міської ради вирішив не продовжувати дозволи на розміщення рекламних бордів в історичній частині обласного центру. Влада заслухалася до містян, і рекламоносії з центру невдовзі мають зникнути. А далі ще про одну подію, яку я та мої колеги не могли не згадати у вечірньому випуску програми «Час» 18 вересня.
На Закарпатті викрито та затримано 9 осіб, які незаконно зберігали і збували наркотичні та психотропні речовини на території Тячівського, Ужгородського та Мукачівського районів. Цими днями за процесуального керівництва прокуратури Закарпатської області проведено більше 40 санкціонованих обшуків. У Мукачеві минулого тижня госпіталізували школяра з наркотичним отруєнням. Втім, такі випадки, на жаль, не поодинокі. Мої колеги з'ясовували, що штовхає підлітків до захоплень, наслідки яких в майбутньому можуть бути катастрофічними. Така мене прийшла на думку створити футбольний клуб дитячий, де я собі так мріяв 15 років тому назад, значить, забирати дітей з вулиці, щось з ними спілкуватися, розказувати і так далі. Але це движення, воно переросло в дуже таке мощне движення, це спорт за життя без наркотиків та криміналу. Юрій Верхман – один з тих, хто добре знає про проблеми малолітніх наркоманів. Тому свого часу й організував рух проти наркотиків за здоровий спосіб життя. Каже, що він та його однодумці борються за наркозалежних – тих, кого поглинула ігроманія та депресії. Часто буває, що підлітки та дорослі не можуть знайти себе в цьому суспільстві, як результат наркотики, алкоголь, залежності, в'язниця та зламане життя. Я скажу, за цей час ми десь 300 турнірів провели в виправних колоніях України. У нас є футбольна ліга, де на одному майданчику зустрічаються як і колишні наркозалежні, люди, які проходять, значить, реабілітацію, і ті люди, які ще й не знали, що це таке, але така якби профілактична діяльність, і це дуже допомагає. Важливе спілкування з батьками, соціальне сирітство, зайнятість дорослих – не найкращий фактор для виховання дітей, адже вони залишаються сам на сам з собою, а вулиця – поганий вихователь. Тому психологи радять батькам більше уваги приділяти дітям і намагатись зрозуміти їх внутрішній світ, навіть попри постійну зайнятість та пошуки заробітку. Є такі, що діти, що більше схильні, є що менше. Більше схильні діти, ті, що пережили, можливо, навіть у віці до 7 років, якусь таку психологічну травму, чи були свідками якоїсь трагічної події, аварії, чи були об'єктами насильства в сім'ї, емоційного, фізичного насильства. Наразі, за підрахунками, наркоманія молодша, п'ята частина залежних, школярі, переважна більшість молодь до 30 років. Подростки часто действуют просто на авось. И такому, как употребление различного вида психоактивных веществ, они относятся очень легкомысленно и думают, что в любой момент могут прекратить это. Но когда появляется физическая и психологическая зависимость, то прекратить употребление очень тяжело. Тим більше в цьому зізнаються і правоохоронці. Заборонені речовини придбати не проблема. Всього в один клік. Тепер вещество може купити любой человек, любой гражданин України, у которого есть гаджеты, у которого есть доступ к интернету, и без проблем 12-летний, 40-летний, то есть в любом возрасте можна осуществити таку покупку. Сума чинників – занедбаність дітей, соціальне сирітство, байдужість дорослих до їх внутрішнього світу, а ще легкий доступ до забороненого та безкарність і призводить до того, що повідомлення у ЗМІ про наркотичне отруєння школярів уже нікого не дивують. А рецепт повернення до повноцінного життя простий – спорт, здорові захоплення та цікаві ідеї, які можуть витягти з пастки залежностей. На Тячівщині в столярному цеху згорів чоловік. Заява про пожежу, яка виникла близько 4-ї ранку. 17 вересня в столярному цеху за адресою Тячівський район, селище Дубове, до рятувальників надійшла об 11-й годині. Як з'ясувалося, наслідки горіння виявив власник підприємства. Окрім цього, в одному з приміщень було знайдено тіло охоронця 1951 року народження. Завдану матеріальну шкоду та причини займання встановлюють правоохоронці. Потай перемістити через кордон майже 80 ящиків цигарок намагався 32-річний громадянин Сербії, який прибув у пункт пропуску Дякове вантажним автомобілем марки МАН. Іноземець віз з Росії до Сербії вантаж картону. Під час проведення поглибленого огляду причепу прикордонний наряд виявив сховок, виготовлений у вигляді подвійної стінки. Туди чоловік запакував 76 ящиків контрабандного тютюну. Загальна кількість виявлених цигарок склала 38 тисяч пачок. Наразі є вантаж і саму вантажівку в іноземця вилучили. Верховна Рада остаточно розпустила ЦВК. Парламентська газета «Голос України» опублікувала ухвалену постанову Верховної Ради про розпуск Центральної виборчої комісії. Відповідна постанова набуває чинності з дня її ухвалення. Постанова була підтримана Радою, зважаючи на статтю Конституції України та подання президента. Таким чином, свої повноваження припинили 16 членів Центрвиборчкому.
Верховна Рада не підтримала постанову про скасування ухвали законопроєкту про імпічмент. Як аргумент на користь скасування рішення про ухвалення закону, ініціатори зазначили грубе порушення регламенту під час розгляду законопроєкту. Для ухвалення постанови українському парламенту забракло голосів, її підтримав лише 101 депутат. Тим самим нардепи відкрили можливість спікеру Дмитру Разумкову підписати закон і передати його на підпис президенту. Згідно із законопроєктом, Верховна Рада може усунути президента України з посади в порядку імпічменту виключно в разі скоєння ним державної зради або іншого злочину. На горі Піп-Іван у Карпатах випав сніг. Про це повідомили у Чорногірському пошуково-рятувальному посту, опублікувавши фото на своїй сторінці у соціальній мережі Facebook. Зазначають, що температура повітря – 0 градусів за Цельсієм. Зазначимо, що пост рятувальників знаходиться на вершині гори Піп-Іван, висота якої складає 2020 метрів над рівнем моря, у будівлі старої польської обсерваторії. Температура на такій висоті приблизно на 12 градусів нижча за температуру на рівнині. Похолодання відчувається вже й на рівнині. Ще влітку синоптики прогнозували, що у вересні можливі приморозки. Та чи справді Закарпаття може опинитися у зоні холодного циклону і чи варто вже ховати літній одяг та взуття, з'ясовувала моя колега Ірина Ковальчук. Перша половина вересня порадувала закарпатців сонячною та теплою погодою. Проте в останній тиждень уже відчувалися в темну пору доби осіння прохолода. Подейкуючи, незабаром Закарпаття накриє хвиля перших приморозків. Чи варто готуватися до різкого похолодання та очікувати мінусової температури, краще з'ясувати у фахівців. Штормове попередження передає Закарпатський центр з гідрометеорології. На 18 вересня швидкість вітру сятиме 15-20, а в гірських улоговинах 22 метри за секунду. Завдячує Закарпаття погіршенню погоди північному циклону, який і надалі спричинить зниження температури у всіх районах краю. Вночі в гірських районах до заморозків 0,2. Не повсюдно, тільки на висотах від 400 метрів і вище. На високогір'ї буде випадати 19-20 мокрий сніг та сніг короткочасного характеру на вторинних холодних фронтах. Також місцями в горах може бути мокрий сніг, але з дощем. До мінус 2 вночі буде в всіх гірських районах області. В епіцентрі холодного арктичного циклону опиниться Міжгірщина. Найбільш активні заморозки торкнуться високогірного села Нижній Студений. В день температури будуть низькі також, від 13 до 18 тепла. В гірських районах від 6 до 11 тепла, подекуди на нижчій території гірського масиву до 14 тепла. Зниження температурного режиму буде спостерігатися в Закарпатті найближчі 3-4 дні. Поступове потепління синоптики прогнозують після 21 вересня максимально до 22 градусів в день, вночі з 7 до 12 градусів. На високогір'ї плюс 2-4, тож варто психологічно налаштуватися на осінь та перебрати шафу з теплим одягом. Останні підготовки до військових зборів резервістів та військовозобов'язаних тривають в Хусті. Порівняно з Виноградовим, тут вони проходитимуть не у наметовому містечку, а на базі колишнього санаторію. Більше про умови проживання та графік військовозобов'язаних у сюжеті далі. Вже 19 вересня в Хусті розпочнуться військові збори резервістів та військовозобов'язаних. Тут вирішили проводити їх на базі колишнього санаторію. Умови дуже шикарні, як в санаторії, бо в кожного буде своє ліжко. Кімната розрахована на 4 чоловіка. Тобто буде 4 кроваті, умивальник, душ, туалет. Їдальня буде так само тут на базі. Щодо графіку, який чекатиме на всіх учасників зборів, то тут він наближений до армійського. Графік як в армії. В 6 ранку підйом, шикування, зарядка і завтрак, і убиття на заняття. Перший день ми переодягаємо військовозобов'язаних, другий день – це торжественне, хто прийняв, не прийняв присягу, буде приймати присягу, буде видача зброї, після чого буде інструктаж по заходам безпеки, і третій день – це бойові стрільби на полігоні. Протягом кожного дня військовозобов'язані та резервісти вивчатимуть всі необхідні дисципліни. Це інженерна підготовка, це медична підготовка, це зборка-розборка автомата, це знання технічних характеристик озброєння, це напад на приміщення, це охорона та оборона приміщення, це захист та виявлення диверсійних груп. Тобто це все те, що входить в обов'язки батальйону територіальної оборони. Участь у цих зборах візьмуть і жінки. Будуть жінки, ви бачите, от одна вже жінка прийшла отримувати форму, а кількість буде
4 роти, по 4 взвода в кожній роті. Та головне, що всі резервісти та військовозобов'язані йдуть на ці збори з чіткою метою, правда, в кожного вона своя. В першу чергу, щоб себе перевірити, в другу чергу, щоб збагатити себе знаннями, які мені потрібно у викладанні моєго предмету. Я готуюся і психологічно, і фізично, але в першу чергу тобою має двигати відповідальність. Якщо хочеш когось чомусь навчитися, ти в першу чергу тим повинен володіти самим. Працівники Рахівського районного відділу управління ДСНС України в Закарпатській області провели пізнавальний святковий захід для дітей. Масштабну акцію приурочили до Всеукраїнського дня рятівника. Дітлахам представили спеціальну техніку, пожежне обладнання, провели веселі конкурси, а ще нагадали про головні правила пожежної безпеки. Щороку 17 вересня в Україні відзначають День рятівника – професійне свято працівників аварійно-рятувальних служб, пожежної охорони та гірськопошуковців. Традиційно відзначили такий знаменний день і рахівські рятувальники. Щоправда, цьогоріч свято набуло нового формату. Доведення проблематики пожеж до наймаленьких, які в нас є, це наші були першачки, ми надували їм кульки, в кульки ставили запитання, дітки розбивали шарик і витягували відповіді питання, і давали відповіді. Питання були самі прості, від номера пожежної охорони до якого кольору пожежний автомобіль. І всім діткам були роздані по шоколадці для того, щоб трошки заходити в такий своєрідний флешмоб. Наші діти тільки почали вчитися в першому класі, ми ще цю тему не проходили і по виховній роботі ще це не підійшла ця тема. Але справа в тому, що нам сьогодні було дуже цікаво і вони дізналися багато нового, учні, і думаю, що ми ще повторимо і продовжимо цю роботу. Акцію «Запобігти, врятувати, допомогти» організували спеціально для школярів. Під час заходу надзвичайники розповіли малечі, як правильно поводитися вдома з газовими та електроприладами, щоб не трапилося лихо, та як діяти у випадку небезпеки. Діточки повинні знати правила поведінки, поводження з вогнем. Так ми довели до них всю інформацію, вони передадуть інформацію і далі своїм сокласникам. У ході проведення акції було організовано показ аварійно-рятувальної техніки. Вогнеборці ознайомили дітей із будовою пожежного автомобіля та показали оснащення, яке є на озброєнні в пожежно-рятувальних підрозділах. Ми ж про свої проблеми знаємо. Ми хочемо довести проблеми до людей. До людей, дорослого віку, до малечі. Я знаю 100%, що ці діти прийдуть сьогодні вдома, розкажуть батькам. Батькам розкажуть, які запитання були, що їм сьогодні показували. І 100% у батьків закарбується щось трошки в голові, і вони будуть більше знати про нашу службу. Також усі бажаючі мали змогу приміряти на себе костюм пожежного та одягти каску, що викликало у дітей неабияке захоплення. Такою була остання новина цього випуску, а вже завтра ви дізнаєтесь про таке. Децентралізація триває. Великоберезнянська ОТГ. Виставка-ярмарок. Тур «Євроцентр Закарпаття-2019». Шукайте більше новин на нашому офіційному сайті та на сторінках соцмереж. Я ж з вами прощаюся. Зичу гарного настрою. На все добре.